Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Юрко Матовищук, і до вашої уваги рубрика «Про читати». Сьогодні я вам розповім про літературу, яка стосується школи та української освіти загалом. Знаєте, в українській культурі, літературі та кінематографі загалом доводилося чути від критиків, аналітиків стосовно того, що в нас не вистачає літератури та власне видань і продукту на цю тему, на тему школи, на тему університетів. І зрештою я бачу той ефект, коли в останні роки ця тема вже починає заповнювати. І ці наступні дві книжки, про які я вам буду розповідати, власне про це говорять. Мирослав Волоюк написав роман, який називається «Баборня», і він розповідає про історію 71-літньої вчительки, яка аналізує своє життя крізь віхи того, що з нею відбулося в минулому. Головною героїною цієї книжки, власне, є Марія Васильівна, вчителька біології, яка, власне, розповідає про життя і, власне, аналізує його впродовж того, як воно відбувалося раніше. І, перебираючи свої різноманітні речі у своїй старій квартирі, підполковник, чоловік якої вже давно помер, вона знаходить в одній зі скринь своєї квартири під подвійне дно і дізнається про те, яким же аналогічним до неї жив життям її колишній чоловік. Також вона згадує про життя, яке відбулося з нею, власне, про вчителювання в одній зі шкіл, коли її одного разу відправили на практику, де вона й залишилась впродовж свого життя. І вона згадує історію одного великого кохання до чоловіка, який потім безвісти пропав через різноманітні події з тим чоловіком, який, власне, був її офіційним. Що мені найбільше сподобалося у цій книжці, зокрема, це те, що тут немає якихось заяложених мальовничих текстів, припудрених різноманітними пудрами, так як ми звикли читати про шкільні роки, зокрема, від інших авторів, тому що автор досить стисло, красномовно та, головне, влучно і точно оповідає про покоління, яке, власне, було поколінням пристосуванців і намагається їх не виправдовувати, показувати таким, яким воно могло бути і співіснувати в той період, радянської епохи. Ви не побачите в цьому романі вчителів як найбільших порадників, яких нам, власне, нас вчать в тому, що вони є лише праві. Тобто в даному випадку вони виступають як звичайні люди, які мають свою професію, яку вони зрештою обрали, мають свої помилки. Отож, «Баборня», Мирослав Лаюк, і цю книжку я раджу вам до прочитання. Вартість її складає близько 80 гривень, і якщо ви хочете поринути в власне різноманіття школи, зокрема 20-го століття, то особливо ця книжка для вас. Наступною книжкою, про яку я вам хочу також розповісти, яка стосується як школи, так і перших років в університеті, це книжка Анастасії Левкової, яка називається «Старшокласниця, першокурсниця». Власне, ця книжка написана в стилі підліткового щоденника, і вона порушує, власне, питання головної героїні цієї книжки Лілії Мариник, в якої стається переломний період у житті, коли вона вже на межі того, що вона повинна закінчувати школу і вступати в університет. Я обов'язково хочу зауважити на тому, що цю книжку не тільки варто читати дівчатам, а й чоловікам також, тому що будь-кому з чоловіків також було цікаво прочитати те, що ж дівчата пишуть у жіночих і дівчачих своїх щоденниках, які в більшості ведуть 50% серед усіх дівчат нашого часу. Зокрема, ця книжка розповідає про переломний період і про початок 2000-х років, тобто початок 21-го століття, підлітків і, власне, людей юнацького віку, які, власне, повинні були вирішити важливі та незрозумілі питання того часу. Також не можу не згадати і про найважливіше питання, яке стосується юнацького віку. Це період, власне, любові, період першого кохання і також цей, власне, період започаткований у щоденниках Лілії Мар Ринник та, власне, у тих розповідях, які її турбують. Вартість її складає близько 100 гривень, і я дуже раджу до прочитання цю книжку тим людям, які просто хочуть згадати початок 21-го століття, бурхливий початок, я би так сказав, 21-го століття, не тільки для підлітків юнацькості, а й загалом для періоду дозрівання, періоду школи, періоду перших років в університеті. Ця книжка буде важлива, аби освіжити також спогади у вашій пам'яті. А з вами була рубрика «Прочитати». Пам'ятайте про те, що потрібно вибирати лише важливі книжки і ніколи не обирати між поганими темами. До побачення!